Шановні народні депутати, дорогий український народе, перш за все я хотів би почати зі слів вдячності парламенту України, парламентській делегації в НАТО за блискучу, злагоджену і ефективну роботу, результатом якої є вперше в історії, коли парламентська асамблея як вищий політичний орган не тільки закликала визнати Вагнера терористичною організацією, не тільки запровадила міжнародне право поняття расизму, але й прийняла рішення по рекомендації Вільнюсному саміту запросити Україну до переговорів по членству в НАТО. Хочу наголосити, що ми концентруємося на трьох видах діяльності. Перше – це допомога Збройним силам. Друге – це міжнародна діяльність і парламентська робота. І от після Люксембургу в мене відбулися дуже важливі зустрічі в Єврокомісії з єврокомісарами, в Європейській Раді, в Європейському парламенті і в Службі зовнішніх зносин. І я хочу донести вам ту стурбованість, яка сьогодні стоїть перед тим, наскільки український парламент готовий на цьому тижні вирішити принципові питання, які зазначені Європейською комісією як передумова для початку офіційних переговорів про вступ. Наголошую, що саме зараз ми маємо прийняти важливі закони. Це, і ще раз доношу думку, що це not about negotiation, this is about delivery. Це не про переговори, які були проведені тоді, коли ми отримали статус. Це про те, що ми маємо голосувати. Голосувати закон про Конституційний суд відповідно до висновки Венеціанської комісії. Голосувати за ПЕПи, голосувати за декларації, голосувати за свободу слова, голосувати за різноманіття політичне в парламенті, парламентський плюралізм. Голосувати ще за 30 тисяч, за відновлення військовослужбовцям 30 тисяч. І хочу наголосити, що рішення цього закону буде відновити 30 тисяч захисникам України і відновити справедливість. Впевнений, що сьогодні у парламенту достатньо єдності і мужності для того, щоб підтримати Збройні Сили України, підтримати наш рух в НАТО, підтримати наш рух до членства в Європейському Союзі. Слава Збройним Силам України і справа Україні!